Календарний план заходів комплексної програми розвитку агропромислового комплексу та сільських територій області до 2020 року, передача бюджетних призначень, внесення змін до обласного бюджету на 2016 рік та найголовніше питання – чому ПАТ ДТЕК «Західенерго» вже тривалий час не сплачує екологічний податок до обласного бюджету. Про це говорили і приймали відповідні рішення члени постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та податків, яка засідала у вівторок. Борг не в тисячі, а в мільйони гривень. ПАТ ДТЕК «Західенерго», знаний як Бурштинська ТЕС, впродовж 5 місяців не сплачує екологічний податок. Проблеми з виплатою розпочалися тоді, відколи там змінився власник, стверджує голова постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів і податків Микола Палійчук. На кінець червня було близько 140 мільйонів заборгованості, в тому числі близько 50 мільйонів – це борг, це 15-й рік. І ТЕС працює, дим іде. Люди там на роботі, електрика є, люди купують, тарифи піднімають, а вони не платять. У період там перед 30 червня 30 мільйонів заплатили, в тому числі обласний бюджет, в суму погашення боргу 2015 року, а решту суми не заплатили. Тобто і є інформація, що вони не платять з дозволу Державної фіскальної служби України. Державна фіскальна служба України справді прийняла рішення про розстрочку боргу цього підприємства. І робила це двічі. ДФС України 20.05 прийнято рішення про розстрочення грошового зобов'язання з екологічного податку за перший квартал ПАТ ДТЕК «Західенерго» у сумі 96,1 мільйона гривень з терміном сплати 29 червня та 29 липня 2016 року. Але 29 червня поточного року «Західенерго» звернулося знову до ДФС України про перенесення терміну сплати частки розстроченого зобов'язання з екологічного податку в сумі 48 мільйонів гривень з 29.06 поточного року на 29.07. Таким чином, по ПАТ ДТЕК «Західенерго» згідно графіку 29.07 поточного року підлягає до сплати 96,1 мільйона гривень. Лояльність Державної фіскальної служби України до цього підприємства не розуміють ані місцеві активісти, ані депутати. Відтак закликають вдаватися до більш радикальних дій. Ну, оскільки ці труби коптять, я не є спеціалістом насправді, але коли воно було державним, йшов білий дим і працювало дві труби. Зараз, коли ти їдеш, чорний, така чорна кіптєва і працює три труби. І це підприємство не сплачує жодної копійки екологічного податку, тому що у них якісь там схеми з Насіровим, ще одним щирим українцем. Ахметов з Насіровим домовилися і вирішили, що хай тут прикарпатці собі ковтають цей дим і хворіють. А ми не будемо нічого платити, бо в нас от свій договорнячок там зверху. От і все. Недоотримані кошти суттєво покращили фінансовий стан області, впевнені депутати. Адже мова йде про мільйони гривень. Якщо ми отримаємо 150 мільйонів, поставимо на депозит, ми в місяць отримаємо 10 мільйонів. Тих 10 мільйонів ми можемо використовувати за рішенням сесії на все, навіть на той спорт. Так? Бо я читаю зараз, що Ахметов купив Чорноморець, футбольний клуб, так? А ми шукаємо, не знаю, там, певно, великі гроші, а ми шукаємо 2 мільйони, щоб відроджувати футбол на Прикарпатті чи будувати новий спортивний майданчик. А ці кошти у нас фактично можуть бути готові, коли фірма буде платити так, як має бути по закону. Сьогодні, скажімо, піде осіння повінь. Декілька кладовищ на грані зриву, декілька населених пунктів на грані того, що їх просто від світу білого відріже, дороги, мости і тому подібне. Люди до вас підуть, і ви працювати не зможете. Якщо зірве одне, друге, третє кладовище, люди будуть знати, хто винуватий. Не обласна рада, обласна адміністрація, яка не заплатила за роботу, не профінансувала, а ви, бо ви не сплатили податок. Представники ПАТ ДТЕК «Західенерго» запевняють, усі їхні дії законні. Частину податків та зарплату вони сплачують, а на інші виплати, кажуть, не вистачає коштів через тарифи. Чистий збиток компанії ПАТ ДТЕК «Західенерго» складає 2,5 мільярда гривень за рахунок суттєвого розриву між тарифом і собівартістю 1 кВт-години. Станом на сьогодні тариф в середньому за 5 місяців цього року складає порядку 98 копійок за кіловат-годину, при собівартості порядку 120.
гривень на кіловат-годину. Після численних дискусій та обговорень члени комісії прийняли рішення направити пропозицію щодо розгляду цього питання на наступній сесії обласної ради. Якщо ситуація з погашенням боргу не покращиться, то представники влади ініціюватимуть питання про перегляд приватизації ДТЕК «Західенерго». Адже депутати зазначають, допоки підприємство перебувало у державній власності, жодних проблем із сплатою податків не було.